Вчитель. Як багато сенсу в цьому слові. Вчитель допомагає вступити в доросле життя, навчає повазі, любові до ближнього, вічним цінностям, вкладає мораль у душі своїх учнів. Людина, яка віддає нам частину свого життя, віддає кожному, не шкодуючи ні краплі. Талант вчителя полягає в умінні передати знання іншому, робити складні речі простими. Вчителем треба народитися. Це професія, яку потрібно любити душею. Це дійсно дуже відповідальна професія, тому що вчитель бере на свої плечі частину обов'язків батьків, частину обов'язків вихователя, який вчить дітей не тільки вчитись, а йти по життю, вміти жити. Ми не просто учимо дітей, ми їх готуємо до життя. Вчимося спілкуватися з людьми, знаходити підхід. Бути вчителем не так складно, якщо ти любиш дітей і розумієш їх. Я не жодного дня не жалкувала, що я обрала цю професію. Мені подобається вчителем. Бути вчителем – це, по-перше, покликання, адже відповіді на тисячі чому. Це і кілометри шляху, пройдені по класній кімнаті, це і кілограми зошитів, скажімо, якщо вже смішно, так? Це і кілограми зошитів, перевірених вчителем. А взагалі бути вчителем – це, на мою думку, круто. Адже школа, вона схожа на вулик. Тут завжди гамірно, завжди весело, завжди цікаво. В народі говорять, що якщо вчитель знає дуже багато і любить свою професію, то він хороший вчитель. Якщо вчитель ще й любить дітей, то він уже кращий вчитель. Ні від того, який читає багато літератури, багато дізнається із засобів масової інформації чогось. І тільки тоді, коли вчитель поєднує в собі любов до діток і своє ставлення до роботи, тільки тоді вчитель вважається досконалим. Бути вчителем – це бути для дитини провідником у майбутнє доросле життя. Це не тільки навчити якимось азам предмету, а навчити, як його використати. Навчити, як піти далі, що буде з тебе. Саме от провідником. За ці роки, наприклад, я собі навчила себе вже, і зараз так працюю. Треба присісти на рівень дитини, а потім разом з нею піднятися. Бути вчителем – це бути перш за все людиною, любити дітей, любити ту професію, яку ти обрав, і давати їм поштовх на життя. Бути вчителем – це вести за собою дітей. Учитель, скільки треба любові і добра, щоб слухати, щоб вірили, щоб пам'ятали діти тебе. Звичайно, у кожного з нас є улюблений вчитель. І де б ми не були, скільки б нам не було років, в який куточок планети нас не закинула доля, він завжди у нашому серці. Напередодні Дня вчителя ми запропонували учням різного шкільного віку Прилуцької гімназії номер 1 поміркувати про професію вчителя і викласти на папері свої думки стосовно того, що означає бути вчителем. Вчителі повинні бути охайними, красивими, дружніми і любити дітей. Для мене професія вчителя – це найкрутіша професія у світі. Бути вчителем – це означає вчити дітей української мови, математики, фізкультури та добра. Учитель – це людина, яка необхідна кожному. Без вчителя не було б жодної професії – ні лікаря, ні інженера. Вчитель в деякій мірі заміняє батьків. До неї можна завжди звернутися за допомогою та порадою. Бути вчителем означає бути людиною з великої літери. Вчителька – це, можна сказати, родина твоя. Майже кожен день з тобою. Вчительку потрібно поважати. Учителю буває дуже сумно, тому що діти не шанують її працю. Я б хотіла, щоб всі діти поважали своїх вчителів. У
сучасному світі багато жорстокості, несправедливості, негативних моментів. Тож тільки педагог із своєю мудрістю може навчити не тільки слухати, а й чути, не тільки дивитися, а й бачити. З впевненістю можу сказати, що вчителем може бути не кожен, тому що він, в першу чергу, повинен любити дітей, іноді нестаранних, неслухняних, неуважних, та зачасту зовсім неорганізованих, та, незважаючи на це, ходити з радістю до своїх учнів. Професіонали проходять з нами через все. Це люди, які одні з перших дізнаються, що ти захворів, поїхав на море, пішов гуляти, а не сів робити уроки. Мої улюблені вчителі назавжди залишаться в моєму серці. Вони всі різні, з різними підходами до своєї роботи. Та є те спільне, що викликає в мене повагу – це справедливість. Вірно сказав хтось із мудрих. Якби професії мали голови, вони б схилилися перед вчителем. Дійсно, це благородна праця, з важливістю якої мало що зрівняється. Перечитуючи роздуми учнів, розумієш, що наші вчителі найкращі. Неможливо переоцінити важливу роль вчителя у житті кожної людини. Сьогодні весь світ відзначає свято людей дивовижної та дуже важливої професії. І якщо у цей святковий день ви з якихось причин ще не привітали свого вчителя, можливо, саме зараз час зателефонувати і привітати його зі святом. Адже однією з найбільших нагород для вчителя є визнання, повага і любов його учнів.